Автомобільний ринок сьогодні змінюється настільки швидко, що за новими моделями часом просто не встигаєш стежити. Особливо, якщо йдеться про електромобілі. Здається, щотижня якийсь виробник представляє чергову новинку і обіцяє, що саме вона стане новим хітом. Але є одна цікава закономірність. Варто з'явитись нової моделі, і практично відразу починаються суперечки. Одні обговорюють характеристики, інші – ціну, а треті насамперед кажуть: «Почекайте, вам це нічого не нагадує?» І справді, де сьогодні проходить межа між натхненням та копіюванням? Саме з таким питанням зіткнулася нова модель MG ще до офіційного старту продажу. Британський автомобільний бренд MG, який сьогодні належить китайському концерну SAIC Motor, готує до виходу на китайський ринок новий MG07. Автомобіль отримає електричну версію із запасом ходу до 840 км, а також гібридне виконання. Крім того, виробник підтвердив, що модель продаватиметься не тільки в Китаї, а й на інших ринках. Однак ще до повноцінного дебюту 07 встиг викликати гучний резонанс. Причиною обговорень стали зовсім не технічні характеристики і навіть не ціна, а дизайн кузова. Багато хто відразу помітив схожість новинки з декількома відомими електромобілями. Перш за все, з Porsche Taycan і Xiaomi SU7. У самій компанії з такою оцінкою не погоджуються. MG стверджує, що 07 – це не спроба копіювати чужі ідеї, а сучасне переосмислення фірмового дизайну, натхненного фастбеком MGB GT65 року. Щоправда, знайти велику подібність між класичною моделлю та новою досить непросто. Проте добре помітно інше, за яких умов сьогодні працюють автомобільні дизайнери. Коли всі переслідують одну й ту саму мету – знизити опір повітря, простору для справді оригінальних форм залишається дедалі менше. А це практично неминуче призводить до схожих рішень. Низька передня частина, плавний силует, гладкі боковини та похила лінія даху. Як би там не було, запуск MG07 відбувається в дуже знаковий для бренду момент. Марка впевнено відновлює свої позиції на світовому ринку, а нова модель має зайняти місце у середньоціновому сегменті та стартувати з $22 тисяч. Тож, чи справді автомобіль занадто схожий на своїх конкурентів? Чи це вже неминуча особливість сучасних електромобілів? І що взагалі пропонує новий MG07, окрім спірного дизайну? Давайте з'ясовувати. Зовнішність нового MG07 виконана в модному стилі. Фастбек, низька лінія даху, витягнутий силует і плавний перехід заднього скла в панорамний дах створюють відчуття цілісного скляного купола в салоні. Автомобіль виділяється S-подібною світлодіодною оптикою з багатофокусними лінзами всередині. В бампері встановлена активна решітка повітрозабірника. Ззаду – широкий цільний ліхтар і висувний спойлер, який додає автомобілю спортивності. Ну а збоку – напівприховані ручки дверей. Але при цьому не можна не помітити, чому виникають порівняння з іншими моделями. Наприклад, у дизайні фар дійсно простежуються знайомі мотиви Porsche, а профіль нагадує седан Xiaomi. Це само по собі не говорить про копіювання, але такі паралелі будуть виникати у уважних глядачів. Крім того, відразу помітні лідар над лобовим склом, камери і датчики по всьому периметру кузова, а також численні бірюзові сигнальні вогні. Все це говорить про те, що автомобіль отримав досить сучасний комплекс систем допомоги водієві. За заявами компанії, ці технології побудовані на архітектурі Momenta R7 – платформі з системою напівавтономного водіння. За розмірами 07 вийшов досить великим. Довжина – 4886 мм, ширина – 1900, висота – 1485, а колісна база складає 2825 мм. Для моделі доступні 18 та 19-дюймові колеса. А окремий інтерес викликає підвізка. Новинка отримала електромагнітну систему, яка здатна виконувати до 200 регулювань за секунду. Вона використовує штучний інтелект для аналізу дорожнього покриття,
Система оцінює нерівності на відстані від 15 до 150 метрів і заздалегідь підлаштовує роботу підвіски. У салоні MG07 покупцям запропонують 3 варіанти оформлення – білий, синій та фіолетовий. Тут встановили усічене знизу 3-спицеве кермо і компактну панель приладів. Головним елементом салону став 15-й і 6-дюймовий дисплей із роздільною здатністю 2,5К. За роботу мультимедійної системи відповідає продуктивний процесор Qualcomm Snapdragon 8295P, а інтелектуальний модуль на базі штучного інтелекту стежить за мікрокліматом у салоні, регулює температуру та вологість, а також допомагає налаштувати сидіння для більшого комфорту. Центральна консоль виконана у 2 рівні. Тут передбачили майданчик для бездротової зарядки смартфонів, підстаканники та відсік для зберігання дрібниць. Серед інших рішень – вбудований косметичний столик для макіяжу та переднє пасажирське сидіння з функцією нульової гравітації. Крім того, всі сидіння можуть бути оснащені підігрівом, масажем та вентиляцією. За звук відповідає аудіосистема із 21 динаміком, яка створює ефект об'ємного звучання. З практичністю теж все добре. Основний багажник вміщує 697 літрів, а електрична версія додатково отримала передній багажний відсік на 109 літрів. Ще одна особливість – холодильник об'ємом 30 літрів із 2 температурними зонами. У ньому можна охолоджувати або, навпаки, підігрівати напої та їжу. Fastback побудований на абсолютно новій платформі, розробленій для електромобілів, яка дозволяє оптимізувати розташування акумуляторної батареї та підвищити жорсткість кузова більш ніж на 30%. Початкова повністю електрична версія MG07 отримає двигун потужністю 239 кінських сил і літій-іонну батарею на 67 кВт-годин. Заявлений запас ходу становитиме 610 чи 650 км, залежно від комплектації. Щоправда, ці цифри отримані за китайським циклом випробувань, а він, як відомо, зазвичай далекий від реальних умов експлуатації. В основі силової установки лежить 800-вольтова архітектура, яка дозволяє використовувати швидке заряджання з високою потужністю. Виробник заявляє підтримку швидкості зарядки 5C. Крім того, також обіцяють більш далекобійну та продуктивну версію із запасом ходу до 840 км, але подробиць про її батарею та характеристики поки немає. Також 07 буде доступний у плагін-гібридному виконанні. Така версія отримає 1,5-літровий атмосферний двигун потужністю 113 сил та передній електромотор на 207 сил. Гібридна система працюватиме з акумулятором ємністю 30 кВт-годин, якого, за даними виробника, вистачить приблизно на 185 км повністю електричного ходу за циклом WLTP. Попередній старт продажів у Китаї заплановано на 29 липня цього року. Тоді ж виробник повинен розкрити всі подробиці про модель, включаючи характеристики та офіційні ціни. Але за попередньою інформацією, новий Fastback пропонуватиметься в діапазоні приблизно від 22 до 29 тисяч доларів, а пізніше модель має вийти і на інші ключові ринки для компанії. Історія з MG07 добре показує, наскільки складно сьогодні створювати дизайн електромобілів. З одного боку, вимоги до аеродинаміки стають все жорсткішими, і це поступово призводить до того, що різні виробники починають використовувати схожі рішення. З іншого боку, покупці все ще хочуть бачити в автомобілях індивідуальність і відомий стиль. MG виявилася прямо у центрі цієї суперечності. І, можливо, цей випадок стане ще одним нагадуванням для автовиробників про те, що їм потрібно шукати тонший баланс між ефективністю, практичністю та оригінальним дизайном. Ось і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що були з нами до кінця. Ваша підтримка надихає на нові цікаві відео.
Підписуйтесь на канал, вмикайте повідомлення, ставте вподобайки, щоб жодне автооновлення не пройшло повз. А в коментарях обов'язково залиште свою думку. Ми завжди раді спілкуванню. І не забудьте поділитись цим відео з друзями. Ще раз дякуємо за перегляд і скоро побачимося.